Вітаю на каналі Сімейний бюджет. Мене звати Інна Старченко. Я фінансовий планер YPlan.ua. І ми продовжуємо серію відеоінструкцій на цьому каналі. І сьогодні найжаданіша інструкція – це як вивести кошти з Interactive Brokers на свої валютні банківські картки в Україні. Тож, поїхали! На головній сторінці свого брокерського рахунку натискаємо «Вивід коштів». Далі необхідно створити реквізити банківського переказу, тому обираємо валюту і банківський переказ. Нас запитують, куди виводити кошти. Обираємо банк, країна банку, Україна. І вводимо номер свого валютного рахунку в форматі IBAN. Ці дані ви можете взяти через мобільні банківські додатки. Наприклад, в Приват Swift реквізити можна подивитися в налаштуваннях валютної картки. В Моно, натиснувши «Поповнити свою картку» і обрати спосіб Swift. І там з'являться потрібні реквізити. Я ж буду робити вивід на картку Моно. Далі нас просять обрати банк-кореспондент. Щоб дізнатися, хто є банком-кореспондентом в Універсалбанку, мені прийшлось звернутися з запитом в технічну підтримку. Ось таку відповідь я отримала від Моно. Але, наприклад, Приват одразу в своїх Swift-реквізитах вказує дані банка-кореспондента. Тож я обираю Deutsche Bank. Перевіряємо дані. Даємо коротку назву створеним реквізитам. Далі необхідно ввести логін і пароль від свого брокерського рахунку, ввести підтверджувальний код із SMS. Все, реквізити для виводу коштів створено. Тепер можемо безпосередньо подавати заявку на вивід коштів. Обираємо потрібні нам реквізити, вводимо необхідну суму. Знову логін і пароль, а також код безпеки із SMS. Все, заявку на вивід коштів подано. Гроші на мою картку надійшли вже наступного дня. Один раз на місяць вивід з Interactive Brokers безкоштовний. А якщо виводити частіше, то буде зніматися комісія. Суми ви бачите в себе на екрані. На цьому все. Зустрінемось в наступних інструкціях.